При придбанні автомобіля необхідно сплатити збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Цього року його сума збільшилася через підвищення прожиткового мінімуму, повідомили в сервісному центрі МВС. Збори не нові. Кожен рік, коли приймається новий бюджет, змінюється сума сплати цих зборів. Це збори при первинній реєстрації на території України транспортних засобів легкових. Залежать вони від прожиткового мінімуму, який змінюється кожен рік. Тим самим і змінюється сума зборів під час первинної реєстрації транспортних засобів на території України. Причому сума збору на обов'язкове пенсійне страхування залежить від вартості автомобіля і становить від 3 до 5% від ціни машини. Цього року змінили співвідношення ціни машини та відсотка, що відраховується до пенсійного фонду. На сайті головного сервісного центру є сервіс, з яким ви можете скористатись та провести всі розрахунки, які вам будуть потрібні при реєстрації транспортного засобу. Перша реєстрація, перереєстрація і таке інше. Слід зазначити, що платіж до пенсійного фонду здійснюється лише під час першої реєстрації транспортного засобу в Україні. Він поширюється як на нові авто, так і на машини з пробігом, привезені з-за кордону. Всі транспортні засоби, які вперше реєструються на території України, незалежно від того, новий транспортний засіб чи бувше використання в іншій державі, всі транспортні засоби легкові, в будь-якому випадку сплачують збір пенсійний фонд. Спеціалісти зазначають, що об'єктом оподаткування у такому разі є вартість транспортного засобу. Фахівці пояснюють, що чим дорожче автомобіль, тим вища сума відрахувань до пенсійного фонду.